Домашнє насильство або жорстоке поводження з дітьми неприпустиме, вирішила нагадати тернопільська волонтерка Яна Шкуратова. Для цього вона запустила у Фейсбуці тематичний челендж. Учасники повинні купити іграшку, сфотографуватись з нею, викласти фото з позначкою «Благодать челендж», передати естафету друзям, а іграшку принести у благодійний магазин «Благодать». Розумію, що цими іграшками ми не вирішимо повністю докорінну ситуацію в цих сім'ях. Це рішення, звісно, батьків так не робити, не терпіти. Ось, але мені дуже хочеться, щоб ці іграшки подарували тим діткам хоч якусь краплинку надії, хоч якусь краплинку уваги, щоб ці діти, вони відчули, що їхній страх і біль, він для когось небайдужий. До благодійного челенджу активно долучаються тернополяни різного віку. Серед них – учні 4-го Б-класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 6 імені Назарія Яремчука. Допомогти потребуючим дітям запропонувала їх класна керівниця. Я в Фейсбуку побачила такий челендж, мене відмітили там. Я в той же вечір написала в батьківську і в дитячі групи і кинула клич, скажімо так, що є потреба допомогти дітям. І все. І діти на наступний день вже принесли купу іграшок. Я вважаю, що це дуже цінно. В нашому сучасному світі ми дуже потрібні всі один одному. І наше бажання допомогти, ну, напевно, зробить щось хороше для цього світу. Маленькі благодійники не шкодували своїх ведмедиків та зайців. Деякі з них принесли по кілька. Всього клас зібрав близько 70 іграшок. Було вам сумно з іграшками розставатися? Ні. Я ділюся своїми іграшками з дітками, які потерпають від насильства. Та як я вважаю, що кожна дитина має право на щасливе дитинство. Насильство для дітей – це не тільки коли дітей б'ють, ображають, це коли ще батько і матір сваряться, б'ють, і це теж для дитини неприємно, то я думаю, просто якийсь маленький подарунок їм, щоб їм було приємно. Зібрані іграшки благодійники передадуть мобільній бригаді соціально-психологічної допомоги, яка виїжджає на виклики в сім'ї, де зафіксували випадки домашнього насильства. Крім цього, разом з Тернопільським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги розробили інформаційні картки для дітей. В них розмістили пояснення, які види насилля можуть бути, та номери телефонів, за якими можна звертатися в разі біди. Картки роздаватимуть разом з іграшками. В співпраці з ними, з поліцією, ми домовилися, що після закінчення челенджу ми їм передамо всі ці іграшки. І вони, коли їдуть на виклик, вони знають, скільки діток в сім'ї, якого віку вони, якої статі. І вони будуть формувати такі подаруночки і їм передавати. Долучитися до челенджу можна до 15 грудня. Часу залишилось небагато, тому благодійники закликають тернополян бути небайдужими до проблеми насильства в сім'ях щодо дітей та допомогти реалізувати цю акцію.